75 днів до виставки Furniture of Ukraine Business Expo. Підготовка заходу в розпалі. Кол-центр R&D Могилянка активно опрацьовує базу лідів з більше 6 тисяч контактів. Ми провели понад 100 особистих зустрічей з потенційними байерами, відвідавши Велику Британію, Німеччину, Азербайджан, Грузію, Польщу, Болгарію, Туреччину, Ізраїль та Францію. Директор та засновник виставки London Design Fair відвідав Україну та отримав впевненість, що роботи українських дизайнерів та архітекторів мають великий потенціал продажу в світі. За тиждень передаємо першу частину списку закордонних байерів на оплату їхнього проживання та трансферу під час виставки. Нам затверджено дизайн та технічне завдання мобільного додатку FUB, що допоможе відвідувачам та учасникам виставки ефективно брати участь в B2B-зустрічах. Продано більше 75% виставкових площ. Нас підтримало 5 компаній-спонсорів, що вірять в успіх меблевої галузі України. Выставка всем очень нравится.